Сколько заплатил, ребят? Ось якісь вимоги, хлопці, може озвучте, будь ласка. Ну звучить, будь ласка, що ти зробив тільки що? Від перевертнів. Яких перевертнів? Скажи, будь ласка. Старої лапі в нову яких. Яких? Закон ти маєш? Конкретно можеш озвучити? Назви там прізвище, не знаю там. Берігами. Що? Берігами. А то що? А то нічого. Шановний! Хлопці, гендиректор каналу. От ця людина тільки що полювала приміщення. Шановний, прошу звернути увагу на цю особу. Генеральний директор телеканалу. Бежевые штаны, балаклава, баллончик в правой кармане. Так, где он? Он рисовал, есть зафиксировано на этом. Вон стоит балаклава и черной кепки. Прошу обратить внимание. А кто вы есть, скажите, пожалуйста? Вот этот человек, который вот на меня... Люстрация! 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 Вот. Молодой человек, можно вас на минуту? Полковник. Примат Иван Анатольевич, вы можете предъявить свои документы?